На кухні з політичним перцем. Пікантна і смачна телепрограма. Наш гість сьогодні – людина неординарна, дуже харизматична, яка знає, як правильно робити імідж тій справі, чим займається, і, власне, привнести це в розвиток регіону. Вадим Соляник – депутат Вінницької обласної ради. Соляник Вадим Сергійович, депутат Вінницької обласної ради, голова фракції «Самопоміч» у Вінницькій обласній раді, член комісії житлово-комунального господарства, енергоефективності та енергозбереження, заступник директора ТОВ «Формоза Компаунд Україна», майстер спорту України з боротьби самбо, президент Вінницької обласної федерації з боротьби самбо і віце-президент Вінницької обласної федерації з таїландського боксу. З дружиною Денісою виховують доньку Дашу. Має двох братів – Артема і Євгена. Свою трудову діяльність розпочав у 20 років на місцевому підприємстві ВАТ «Шаргородський маслозавод» юрисконсультом. Окрім депутатської, політичної та громадської роботи, активно займається благодійною допомогою. Відвідує будинки престарілих, дитячі будинки та інтернати, соціальні заклади. Серед захоплень – рибалка, заняття спортом, проведення часу з родиною. Обожнює село, живе у селі і каже, що своє дитинство, провівши у селі, не проміняє його ні на що. Прошу вас, пане Вадиме, до нашої студії. Доброго дня. Доброго вам. Невід'ємний атрибут – це посвята. Ви сьогодні наш політичний перець. Отож, цей фартух сьогодні буде вам допомагати творити те, що будемо на кухні створювати шедеврально, знаєте? Так, я впевнений. Так, я допоможу вам. То що ж ми сьогодні будемо робити, пане Вадим? Ви знаєте, сьогодні ми ми приготуємо запіканку кішлерен, так називається. Ну, кажуть, що її корні взагалі йдуть із Франції, і пікантний салатик до закуски. Вам личить, скажу вам чесно, так. Дякую. А ви на кухні часто? Взагалі в категорії шеф-кухаря? Ну, якщо бути чесним, то, мабуть, що не так часто, як би того хотіла, можливо, дружина, але іноді готую, тому що брак часу не дає такої мені можливості готувати. Але закупками займаюся особисто я, тобто, якщо це м'ясо, творог, сир, це роблю виключно. Це підхід по-чоловічому. Ну, так. Так. Сьогодні оце ви сказали, якась така французька страва, ви вже пробували її десь? Так, звичайно. Да? Хто пробував? Дружина, мама, донечка. Я особисто думаю. Так. Сподобалося. Надіюся, вам сподобається. Іспит пройшла ця страва винятково в жіночій аудиторії вашій сімейній, так? Тому, якщо вам поставили 12 або за радянською системою п'ятірочку, будемо пробувати ми. Що для початку робимо, пане Вадим? Для початку ми пересіємо муку. Нам приблизно для цього потрібно грам 200 муки. Так, грам 200 муки. Насичимо її киснем. А потім... Ложечку, так. Напевне. Так, давайте відміряємо. Прошу. Тому що випічка, вона ж така справа, вона любить точність. Взагалі, напевне, ви з категорії тих людей, які полюбляють, щоб все було ідеально, напевне. Да? Мені так, власне, здається. Швидше за все, так. Так? Тобто ви перфекціоніст по життю. Я би сказав так. Так. А цьому брали, оцього досвіду набували де? У батьків? У вас є ще два брати? До речі, так. Але я думаю, що в цьому заслуга батьків, ну, вони мені розказують, що я з дитинства дуже не любив, я мав вчитися тільки на відміну, всього мав досягати по максимуму, тому, так, дивимось, де у нас мука. Так, є? Я думаю, там достатньо вже. Так, у нас тут водичка, мука 150, ну, ми ще трошки зараз добавимо. Тому я вам скажу, що я думаю, що це заслуга батьків в цьому велика, але я думаю, що також це заслуга, знаєте, всі три брати, але всі різні. Так? А яка у вас різниця в віці з братами? Усіх 4 роки. Тобто старший на 4 роки старший, а молодший на 4 роки молодший. То я середній. То ви середній. Так. Ну, не було відчуття в дитинстві таких ревнощів? Комусь більше уваги приділяли, комусь менше? Ні, ви знаєте, у нас настільки дружна сім'я і гарні стосунки з братами, що ми все розуміли. Якщо старший брат навчався в інституті, я ще тоді навчався в школі, ми розуміли, що йому потрібно більше, тому що він навчається. Ось, ну, абсолютно, ніяких ревнощів, до речі, ніколи не було. Ми один одного любимо, поважаємо. Батьки нас так виховали, я їм за це дуже вдячний. А Вадиме, знаєте, мені здається, оцю єдність таку братерську і вміння домовлятися, вміння чути один одного, ви привнесли в політику, бо ви є головою фракції «Самопоміч». Це одна, як кажуть,
ті ж таки жінки, це одна з найкращих фракцій, яка представлена. Да? Серйозно, так кажуть. Там молоді, креативні такі чоловіки, які знають, власне, як досягати максимуму в розвитку тих планів, стратегій, що впливали би на розвиток регіону. От бажання займатися політикою, воно коли у вас з'явилося? Знаєте, мабуть, що це з'явилося, я взагалі дуже активна людина по житті, я займав активну громадську позицію, мабуть, що я це відчув ще в років 20. Коли я пішов працювати на підприємство, це була перша моя офіційна трудова діяльність. Ви з 20 років працюєте? Офіційно, а не офіційно, ще раніше. Так, ось що? Тому це нам не потрібно, так? Так, вже? Нам вже мука не потрібна. Так, з 20 років працюєте. Що це було за підприємство? Шаргородський маслозавод, відоме, до речі, в просторах Радянського Союзу підприємство. Ми будемо натирати? Так, ми зараз будемо натирати масло. Нам потрібно для цього 100 грам масла. Зараз ми половину підріжемо. Шаргородське підприємство, ну це таке потужне підприємство. Потужне підприємство достатньо. І тобто, свій час воно взагалі славилося, скажу, на весь Радянський Союз. Ми виготовляли і казеїн, і масло в великих кількостях. Ось, тобто, свою трудову діяльність я розпочинав себе з Шаргородського маслозаводу. То ви в маслі розумієтесь? Навіть дуже добре. Ми підтримуємо сьогодні винятково вітчизняного виробника. 100%. 100%, так, так, давайте. Візьміть, будь ласка. Так, ми 20 зараз беремо. Років, яка була у вас там посада? Юрист-консульт. Я прийшов юристом, закінчивши вуз з відзнакою. Я відразу подався в свої практичні чи теоретичні знання спробувати на практиці. Ну, надіюсь, мені вдалося. Так, ми беремо 100 грам масла, натираємо. Ну, це так просто. Поділити на опіл. Так, так, так. Просто натираємо. Отой досвід, який ви там набували, вам доводилося, напевне, що керувати людьми або ж впливати на людей своїми рішеннями, які були старші за вас. Звичайно. Тобто, знаєте, як вливається нова кров в колектив, спочатку потрібно себе зарекомендувати. Надіюсь, мені це вдалося, тому що моя активна робота, ну, скажімо, була поєднана з роботою у судах, представництві нашого підприємства саме у спорах різних, адміністративних, господарських. Це і робота з колективом, різні спори, які також виникали ось на підприємстві. Так, масло ми перетерли, зараз ми його звідси дістаємо. Ось, і а потім уже у 22 роки так сталося, що я був призначений на посаду заступника директора. Так, масло ми ставимо до муки. І будемо зараз робити пісочне тісто. Ну, спочатку, що воно просіло через руку. Так. Ось. Тому так, трудова діяльність на підприємстві я довго затримався. У 24 роки мене власник підприємства призначив на посаду заступника директора. Ще більше обов'язків мав. Ось. Але завжди займався активною громадською позицією. То, мені це було цікаво. При цьому не полишали саморозвиток. Ви закінчили один виш. Тепер ви навчаєтесь при Академії президента, правильно? Все вірно. Це така мотивація для того, аби досягти ще більших висот, Вадим? Так, ну ви знаєте, вік живі, вік учись. Це про вас. Тобто, потрібно завжди навчатися, самоосвіта і здобуття якихось нових навиків і вмінь. Я вважаю, це є пріоритетно для кожної людини, тому що ж бачите, як світ сьогодні глобальний, як швидко рухається, тому треба йти в ногу з часом. І для цього потрібно, звісно, здобувати освіту. А цей напрям, якому я навчаюся, він надає можливість і ті вміння, навики в управлінні, державному управлінні, в управлінні сьогодні державними структурами, в управлінні навіть і бізнесом. Тобто, я вважаю, що лишній досвід, він не буває. Дивіться, ви очолюєте фракцію «Самопоміч». Ті рішення, які ви приймаєте, іноді голосування в сесійній залі, воно таке активне, воно реально з причинкою, воно з високим градусом напруги. Вас завжди чують? Ви вмієте домовлятися? Ну, це вміння, так. Цього треба вміти. Це є політика. Звичайно, я вам, якщо так дуже коротенько, розкажу, як у нас приймаються рішення фракції. Розкажіть. Рішення фракції у нас приймаються беззаперечно більшістю. Тобто, ми проводимо засідання фракції, вони можуть тривати іноді до вечора. Без але тиску? Без тиску, Вадим? Ну, скажімо, тільки доведення позицій. Тому що іноді в депутатів бувають такі різні позиції, але вони десь в якійсь мірі є почуті, і не те, що почуті, а вони є нормальні абсолютно і повинні сприйматися нам. Тобто рішення приймається абсолютно більшістю, ми виходимо з сесійну залу з прийнятим завчасно рішенням. Ось в сесійній залі, звичайно, десь іноді приходиться, не іноді, а приходиться відстоювати свою позицію. Це є нормально. А те, що вміння знайти компроміс, ну це справа політики. І ми вчимося це робити.
Будувати дипломатичні стосунки так. з колегами, з партнерами – це один із таких стратегічних аспектів того, що людина рухається до успіху. Так, я теж так думаю. Про вас так кажуть, що ви людина успішна. Що ми зараз додаємо? Нам потрібно зараз жовточок один добавити. Прошу. Ми його не відділяємо? Відділяємо. Ага, ну давайте спробуємо. Це теж така, знаєте, я вам скажу, стратегічна штука – вміти відділити жовток від білка. Ну що, думаю, у нас все йде. Бачите, трошки примерз в нашій машині. На вулиці сьогодні у нас морозець. Ви взагалі полюбляєте от родинні свята? Ось, знаєте, кажуть, що це людину завжди... перезагрузка така відбувається, от коли от родинні свята збираються. У вас вже величезна родина, три так. брати. А давайте нам мені трошечки солі і водички зовсім так. трошки, і ми будемо замішувати. Скільки водички вам? Грам 10-15, не більше. Десь так, так? І солі. І трошечки солі. Так. От розкажіть про родинні свята, які є у вашій сім'ї. Знаєте, взагалі-то... Солимо. Я, так, головне не пересолити. Допоможіть мені трошки, так. Ось буде ось, достатньо? Достатньо? Я думаю, теж. Ви знаєте, родинні свята... взагалі родинні свята – це релігійні, які ми святкуємо свята. Ми релігійна сім'я, ми відвідуємо церкву. Тобто завжди намагаємося зустрічатися, обов'язково це Новий рік, Різдво, Пасха. Але я думаю, що так по можливості, якщо я на місці, то намагаємося зустрічатися кожного тижня, тому що батьків приїхати побачити. Це дні народження обов'язково. Тобто, слухайте, ви живете в Шаргороді, так? Так. Але ви встигаєте жити на декілька міст, і у вас потрібно по справах то і Одеса, то і Київ, то і Вінниця. Час на родину, скільки залишається цього часу? Дуже мало. Ви знаєте, якби день міг був не 24 години на добу, а 40, хоча б, я думаю, я б встигав все зробити. Але, ви знаєте, приходиться багато подорожувати, в плані тому, що знаходжуся в різних містах, але у Шарді я знаходжуся стабільно там десь 3-4 дня на тиждень. І ту роботу, яку я здійснюю на окрузі, мається на увазі, і знаходжуся постійно у сім'ї. Тобто я намагаюся знайти час. Звичайно, можливо, для жінки недостатньо, але вона розуміє мене, вона розуміє мою роботу. Тобто я знаходжуся в Вінниці дуже часто, голова фракції, це відвідання комісії, сесій, постійно зустрічі. Ось. Але вдома я теж провожу час, і коли є вдома, то я намагаюся його приділити увагу сім'ї і своїй родині. У вас донечка. Так. Скільки їй? Три рочки. От, знаєте, коли народжується донька у чоловіка, то, здається, весь Всесвіт вже йому і належить. 100%. 100%, правда? Я так розумію, навколо неї крутиться вся галактика. Ви знаєте, я коли приїжджаю додому, що мене заспокоює, да, це моя сім'я. Підсипати борошна? Ні, давайте ми його зараз вименем, добре. От приїжджаєте додому, не бачивши декілька днів донечку, вона біжить на зустріч, руки от, так, розкинула. І весь так, це моє сонечко, яку я дуже сильно люблю, з якою я дуже сумую. От буквально вчора поїхав у Вінницю і вже сумую. Так, ми ще трошки давайте борошна. Так. Бачите, я ж відчуваю, що воно там буде потрібне. Я його сюди? Так, да, давайте сюди. Так. Просіти. Зараз ми його зробимо трошечки. З вибором імені доньки. Хто більше приділяв цьому увагу? Ви чи дружина? Чи там не було таких спірних питань, як назвати? Ні, це було спільне рішення наше. Ось, тому... Даша, ми назвали донечку, да? Дарію. Вона у вас Даринка? Даринка, так. Даринка. Ну, дружини теж дуже гарне ім'я. Ви знаєте, таке незвичайне. Незвичайне, так. Як ви познайомилися? Познайомилися ще, коли я навчався у школі. Я в одній навчався в школі, Шаргородській, вона у іншій. Ось, але так стало, що ми познайомилися у клубі. От, і довго зустрічалися, до речі. Ну, це довго така кантрі-романтика, так? Довго зустрічалися? Так, зустрічалися, вже 26 років прийняли рішення, що потрібно одружуватися, женитися. Ви однолюб, Вадим? Так. Тобто ви, якщо приймаєте рішення, то воно не підлягає сумніву, і це те рішення, яке потім не перекваліфіковується в інше? 100%. Це стосовно особистого, так? Як довго потрібно місити тісто? Для того, щоб воно було однорідне, помішали. І зараз ми будемо його розташовувати в дек. Будемо зараз його, маємо його розтягнути по всій площі. Ну тут сила не потрібна, воно таке легке в своїй основі, так? А от про силу. Ви ж, окрім того, що займаєтесь самозростанням, самореалізацією, спорт не полишаєте?
Ні, це вже, мабуть, тільки у Бога прошу здоров'я, тому що для цього потрібно здоров'я, щоб далі займатися. Але спорт, знаєте, це вже моє хобі. Я професійно вже не займаюся. Ну, ви майстер спорту. Так, ставив колись таку мету перед собою, таку ціль, завдання. І досягли її. Так. Я ще, навчаючись в інституті, у мене графік був завантажений повністю. Я вже казав, що гарно навчався юриспруденції і також паралельно займався спортом. Кожного дня це 2-3 години я приділяв часу, але не мав часу ходити по дискотеках, по якихось розважальних речах таких. Тому весь час працюю над собою. Спорт завжди був у вашому житті. З якого віку ви вперше відчули, що ви хочете це робити професійно? Професійно, мабуть, років 15, але займався сам, мені майже було 7 років. Я пішов на секцію боротьби у Шаргороді. Ось, ну тоді, ви знаєте, всі хлопчики, да, хочуть бути сильними, так, здоровими, ну, подобатись дівчатам. Тому я пішов на секцію, а зрозумів десь в років 15, мабуть, що вже, що це, що потрібно. Я зрозумів після того, як відвідав багато змагань, то хотів здобути таку кваліфікацію, як майстер спорту. Ви в гарній фізичній формі. Щодня займаєтесь, ну хоча б мінімум якісь такі фізичні вправи? Так, щодня, так. 30 хвилин в день я виділяю, чи то я зранку, чи то я ввечері, якщо я не встигну відвідати зал. Я таким чином десь скидаю свою негативну енергію, да, можливо, я таким чином розслабляюся. Угу. Мене розслабляє моя сім'я, особливо донечка. Коли я приїжджаю, вона біжить, кричить: «Папа, ти мій герой, ти приїхав». Ось. А слідуюче, це коли я приходжу в зал, і можу там побути на татамі, на килимі, можу поспрингувати, побити боксерський мішок. У нас все це є. У нас зали оснащені всім, слава Богу, завдячуючи командній роботі. Так, тісто у нас готове. Давайте ми його зараз робимо далі. Я ще чуть піднімлю його тут. Ще раз скажіть, як воно буде називатися, оце все? Кішлерен. Кішлерен. Ми зараз будемо робити начиночку. Це винятково французька страва. Ну, так. Але хотілося якоїсь такої пікантності додати. Пікантності. Тому ми зараз ставимо на хвилин 6-8, воно трошечки стане поскоринкою, а ми тим часом будемо готувати начинку. Це в духовий шкаф на хвилин. Так, духовий шкаф. Так, зрозуміло. Угу. Прошу. Ну, там воно працює, а тут ми будемо... Так, ага. Ми будемо зараз... Прекрасно, давайте сюди, шкарлупку. А ми додамо... Додамо, білочок, зрозуміло. Да, сюди. Ви кажете, от побити боксерську грушу, зняти напругу. Знаєте, в Японії кажуть, що коли ти не можеш висловити щось своєму партнерові, там в бізнесі, на роботі, колезі, от вони так розслабляються, уявляючи, що боксерська груша – це партнер. Вам таке не доводиться? То, знаєте, я так в такі вже не вдаюся речі, фантазії, да? Ось, але, ну, ви знаєте, просто я себе відчуваю там як риба в воді, мені приємно. Навіть іноді приходжу в зал, коли вже нікого немає, пізно відкриваю його, працюю, роблю свою роботу мінімум, ось, і йду відпочивати додому. Бо це ви людина добродушна. Взагалі ви легко відпускаєте ситуацію, ви ж не накопичуєте образи в собі. Ні, в мене я взагалі не ображаюся, я розумію будь-яку ситуацію, навіть і це стосується і політики, і особистого життя, і бізнесу. Я розумію, що завжди є якісь, у кожної людини є своє обґрунтування, позиції, не можна скаржитись, треба шукати і шукати точку соприкосновення. Да? Що ми додаємо? Так, ми додаємо сирок янтарний. Це по типу як плавлений сирок? Так, плавлений такий сирок. Ага. Добавляємо його грам 200. Ну, як кажуть, на око. У нас фасовочка тут 300, ну, більшу половину. Угу. Ну, говорять же про політику, що це брудна справа, що це така невдячна свого роду, тому що ламаються якісь дружні стосунки, вибудовуються інші, не завжди комфортні. Це правда, Вадиме? Ну, безумовно, це непроста річ, але хтось нею повинен займатися. Дуже добре, якщо цим будуть займатися порядні люди, тому що там бруду стає там менше. Угу. Якщо ми говоримо, звичайно, ну, політика – це невід'ємне життя сьогодні, громадського життя, суспільного життя, держави, тому що, ну, як би ми не хотіли, але те, що сьогодні обласна рада є у такому складі, дуже багато, я би сказав, та всі нормальні люди абсолютно зібрались, просто у кожного є свої погляди. Ви товаришуєте з іншими фракціями? От так, ви особисто. Так, у вас є друзі? А в політиці дружба може бути взагалі? Вона може бути. Ну, знову ж таки, навіть якщо ми йдемо на сесію, так, давайте будемо зараз давати. Спочатку перемішаємо. Коли ми йдемо на сесію, звичайно,
там, ми говоримо, там, ми по цього питання голосувати не будемо, таке рішення прийняла фракція. Тобто впливати ніхто ні на кого під тиском не може. Тобто виключно ми можемо на сесії, під час сесії, там, під час голосування навіть посваритися, але виходимо з сесійної зали, жмемо руки, розуміємо, що це життя, це є робота, кожного є своє бачення і думка, і це є нормально, і це є добре. Дружині подобається те, чим ви займаєтесь, бо це дуже важливо, бо кажуть, успішного чоловіка формує жінка. Ви з цим погоджуєтесь? 100%. 100%. Жінка приймає дуже активну участь у тому, і, можливо, якби не вона, я б не був би такий, який я сьогодні є. Тобто в цьому її заслуга, безумовно, надзвичайно велика. Ви хочете сказати їй дякую? Так. Кажіть хочу. На камеру. Так. Ось ваша камера, працюйте. Кохана моя дружина, дякую тобі за все, за те, що завжди поруч, за те, що ти у мене кращий друг і чудова жінка. Тому що вона є до мене ще прекрасним другом. Супер. І оце з того віку, коли ви зрозуміли, що серце там затьохкало, отак, як кажуть, хімія побігла, оце з 15 років, і воно понеслось, так? То, бачите, так довго зустрічалися, тобто, але, ну, бачите, я дуже вдячний Богу за те, що в мене така дружина. От вона вам підказує. Вона мене розуміє. Вона ваш друг, вона вас розуміє. А вона дає вам поради? Ну, та, знаєте, по-жіночому. В жінок в нас інтуїція працює краще, ніж у чоловіків. Так, звичайно, дає поради. Іноді я не погоджуюсь. Але потім приходжу і кажу, ти знаєш, ти була права. Тому що такий, можливо, десь іноді я гарячий чоловік. Але я намагаюся слухати, безумовно. І батьків, тобто їхні поради та мудрість, яку вони передають, вона зайвою ніколи не буде. До братів прислуховуєтеся? Вони вам... Звичайно, ну більше вони, є мабуть, підтримка. До мене. Є підтримка. Вони до вас? Так, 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 так. Ну ви середущий брат, але до вас прислуховуються і старший, і молодший. І старший, і молодший. Так, в мене молодший брат військовий, він вже капітан, йому 26 років. Він побував на сході України, тобто віддав, скажімо так, частинку від нашої сім'ї у захисті нашої держави, себе на рубежах на сході, він стояв на одній з перших ліній. Це гарячі точки. Так. Переживали тоді, коли він там звичайно, був? Звичайно, переживали. Мама деякий час не знала, це все було у тайні. Не приховували, він дзвонив до неї здоров'я. Раз в тиждень. Мама каже, так, а що, каже, я телефоную, до нього не можу дозвонитися, там, коли я хочу цього. Тобто він або виключений, або збиває. Ну, і вона запідозрила, зібрала нас, консіліум батька, старшого брата, не каже, так, розказуйте мені. Тобто вона відчувала, що... Відчула. Так, ну, ми вже й призналися. Ось. Ну, мама, але... у вас сильна жінка. В неї три сини, три соколи. 100% сильна тут навіть. Це таке щастя для мами, коли ви всі з'їжджаєте за оцей святковий стіл. От ви кажете, прислухаєтесь до батьків. На вас більше вплив виховання хто справляв, батько чи мама? Ну, я би сказав рівно, тому що у мене батьки живуть дуже добре. Я пишаюся. Тобто це їхні відносини є зірцем того, як потрібно відноситись до жінки, до чоловіка. То ви цю модель собі теж перетягнули в родину? От так? Ну, ви знаєте, не так просто це зробити. Серйозно? Тому що я думаю, що це досвід, це потрібно прожити довгі роки, да, з людиною, щоб так один одного відчувати. Хоча, звичайно, я таку модель переношу, намагаюся, надіюсь, що в мене вдасться. Угу. Оце має бути якого такого так, воно вигляду? Однорідний як сметана? Так. Так. Зараз ми, цікаве. Давайте, ми вже збили, до речі, так. Давайте ми я зараз гляну, добавимо. Я гляну, що там наш відбувається. Так, до речі, да, бо ми збилися, скільки дивіться. Там вже часу підійшло. А, супер. Ну, я думаю, скоринкою стало. А скільки по часу? Мене засікало щось. Та ми з вами заговорилися. Знаєте, на кухні треба цікаво, ставити бачите. Якийсь таймер. Да, треба ставити таймер. Зараз ми додаємо вершки 36%, десь грам. 150. Ну, вершками ж нереально зіпсувати страву. Ні, так, зараз нереально. Побачите. У вас є улюблені страви, Вадим? Ви знаєте, навіть так важко сказати. Мабуть, що немає. Я взагалі людина, яка... Ви не вибагливий? Я не вибагливий, абсолютно. Все, що є, і каша, і суп. Ну, звичайно, як будь-який чоловік, полюбляю м'ясо. Ось, звичайно, це. Люблю, до речі, дуже солодощі. Десерти я не можу. Ви солодкоїжка. Солодкоїжка, так. Це ознака добрих людей. Так, друзі, у вас багато, Вадим? Ну, знаєте, друзів багато не буває, вони є. Я дякую Богу, що вони взагалі є, тому що дружба – це вміння не лише брати, а й віддавати. Тобто, якщо у тебе є друзі, це говорить про те, що ти можеш бути для когось також відним другом. Так. Товаришів, звичайно, дуже багато, тих людей, які можуть поступити. Але друзів небагато. Справжніх, можна перелічити. Це ті, які перевірені часом? Так, перевірені часом. Справами певними? Так. Ну, от, чим більше досягає людина, незалежно від свого віку, тим більше до неї придивляються. Ви один з наймолодших депутатів Вінницької обласної ради. Ви дуже молодий і, як про вас кажуть, перспективний політик.
У вас гарне майбутнє. Це теж про вас кажуть старші ваші колеги. А ви прислухаєтесь до тих політиків, які вже сьогодні там от на небосхилі політикуму дійсно досягли висот? Якщо вони вам дають певні поради. Звичайно. Так? Це досвід, це мудрість. Сьогодні, знову ж таки, мені 30 років, тобто ще багато треба працювати. Я багато можу в чьому і не розбиратися, і цьому потрібно давати також аргументацію. Тобто завжди прислухатися, звичайно, то може бути хибна думка, але потрібно, по крайній мірі, розбиратися, слухати і приймати самостійне рішення. Але, звичайно, якщо це мудрі поради, то чому б і ні. Але у вас є генетична мудрість, я б сказала. Знаєте чому? В свого часу ви вивели одне з підприємств з кризового стану. От розкажіть про цей період в своєму житті. Це дуже цікавий період. Ви людина, яка, як ви кажете, досвіду ще не так багато, але є якісь відчуття, як правильно стратегічно мислити і рухатись, так? Так, на одному з підприємств мені довелося проводити аудит. Я довгий час заслідкував за його роботою. Так. Ось. І після того ми з власником, фактично головою управління, прийняли рішення провести повну реорганізацію згідно мого плану. Ось. Ну, і я був відповідно відповідальним за цей план дій. І за 2 місяці вдалося вивести підприємство з кризи. Сьогодні воно є прибуткове, гарно працює. Там іноземні інвестиції? Так, іноземні інвестиції. То це ще потрібно було б довести іноземним інвесторам, що тут є правильний рух і все на своїх місцях. 100%. Просто іноді, знаєте, кадри вирішують все. Да. Це дійсно. Були так. там питання, зловживання, але слава Богу. Ну що, подивимося, що на наше тісто? Звичайно, будемо його вже готувати. Давайте. Ось. І тому що воно у нас дуже вже гарно підійшло. Ой, пахне дуже гарно, хочу вам сказати. Хоча, здається, тут і нема ніяких в нас таких ароматизаторів, все натурально, а пахне гарно. А давайте покажемо в камеру, як воно виглядає. Оце ось, воно таке має бути, так? Бачите, да, воно підійшло трошечки. Так. Все, зараз ми клас. Будемо робити начинку. Так, я вам буду так. допомагати, правильно? Да, будь ласка, допоможіть мені нарізати бекон. А ви будете? А я тим часом натру сир. Половинку так. сиру ми натираємо, половинку так, залишаємо. Ось це мені. Так, бекон як на олів'є? Так, як на олів'є, як квадратик. На олів'є. Грам 200, то, я думаю, таких шматочок, можливо, трошки менше. Дружину часто тішите тим, що можете приготувати щось, або десь її, знаєте, так вихопити з ритму життя і втікти вдвох. Це дуже важливо, вміти оце романтику підтримати. Підтримуємо. Підтримуєте? Можливо, я і... Якщо потрібен час для того, щоб приготувати, то мені простіше десь поїхати в кафе і повечеряти. Зрозуміло. Ну, звичайно, це буває рідко, тому що, як правило, я приїжджаю вдома, вже все наготовлено, тому я можу зробити там чай, каву. Ну, я відвертий, так? Звичайно, іноді щось готую, але от останні 3 роки це відбувається дуже рідко. Ну, тому що у вас на це фізично просто не вистачає так, часу. Просто не вистачає часу. Просто не вистачає часу. А від чого ви в житті отримуєте, от знаєте, як є таке слово, насолода, кайф, от реально, ну, от ви відчуваєте, що ви не можете без цих речей. От деякі люди там мають таке задоволення, як дорогі автомобілі, подорожі, там ще щось. У вашому житті це що? Спорт? Ну, ще що? Ну, сім'я, родина – це найбільше задоволення. Заняття спортом, тому що ну, це тільки спортсмен може мене зрозуміти, коли ти приходиш втомлений з спортивної зали, ось, і в тебе таке відчуття і піднесення. Так, це адреналін так випорхує так, в організм? І розуміння того, що ти день, скажімо так, прожив немарно. Немарно, 100%. Так, немарно. Для мене ось чомусь таке відчуття. Однозначно, знаєте, я дуже полюбляю, є взагалі сільський хлопець. Ви про це так легко говорите. Так, я це пишаюся, що я з хлопець села. Тому що місто Шарлот – це таке провінційне маленьке містечко, там 7 тисяч населення. Бабуся в мене проживала в мікрорайоні Соснівка. І мені доводилось все життя, я от все своє літо проводив, пас корови, косили і бур'ян, і люцерка. Це постійно, це була моя робота. От, тримали хазяйство в свій час. То ви вмієте тримати косу? Все вмію. Серйозно? Все, що стосується домашніх справ, все вмію робити. Так, корову давайте. Не доїте? А от цього не вмію, бачите? Дещо не вмію робити. Але корову не доїю. Це, я вважаю, що це більш жіноча справа. Правда? Так. Тому село для мене... Я обожнюю. Ви знаєте, я приїжджаю в Київ, я знаходжусь там день-два, я просто хочу звідти втікти. Ну, знаєте? Мегаполіс, він втомлює трохи. Особливо людину, яка привикла більше до тиші, до такого якогось розміреного стилю життя. Я просто отримую задоволення, будучи в селі. Знаєте, в Києві, якщо так подивитися, як швидко ходять люди, так вони ну, йдуть фактично навіть
і десь трошечки таким швидким кроком майже біжать. Так. У Вінниці це швидка хода, у районі це така, ну, середня розмірена, а в селі люди взагалі трошечки спокійніше живуть. Тобто там немає цієї суєти такої, немає такого цього насищення інформації різної. Ну, ви такий спостережливий. Так, знаєте, от ви не озвучили ще одну таку от тему, життєву істину, яка є у вас. А ви, напевне, що отримуєте насолоду, я впевнена, що це навіть не напевне, від спілкування з людьми старшого віку, від того, коли ви відчуваєте, що ваша допомога була потрібна цій людині. Ви займаєтесь благодійністю. Так, я, ідучи до обласної ради, декларував три напрямки своєї діяльності. Це я ще докришую? Ні, все. А, до речі, достатньо. Да, да? Бачите, я вам не підсказав. Дивіться, ми, значить, рівномірно розставили бекон, ну, ми розсипали сиром. Досипимо, напевно. Чи буде багато? Ні, давайте достатньо буде. Достатньо. Да, ми вклали. Добре. Так, зараз ми залиємо начинку. Так, от прийшли ви до обласної ради, що ви вирішили, що благодійність має бути одним з напрямків. Я цим займався ще до того, як став депутатом. Так. Це, мабуть, що моє покликання в якійсь мірі. Мені завжди хочеться в міру, знову ж таки, своїх можливостей допомагати людям. Якщо я можу допомогти, то, звичайно, я це роблю. Ви реально допомагаєте тим, хто цього потребує. Бо от дитячі будинки, інтернати. Знаєте, іноді ділом, а іноді навіть просто словом банальним, коли до мене прийшли у громадську приймальню, ось, і просто потрібно, люди прийшли за якоюсь порадою, тому що іноді я не можу попливати, є такі питання, які я не можу вирішити з тих чи казав, тому що це не є повноваженнями, наприклад, особисто моїм, так чи обласної ради. Я взагалі, от про один з напрямків діяльності можу вам трошки розказати, це благодійність. Я дуже люблю відвідувати будинки престарілих. Знаєте, для чого я це роблю? Я одного разу в Томашполі в Маргороді відвідав будинок престарілих. Там така була Ксенія Михайлівна. Це був робочий візит? Так, царство їй небесне. Значить, вона нещодавно померла. Але до чого я веду? Я приїхав, вони, знаєте, старенькі люди, вони як діти. Вони чекають подарунки, вони чекають того морозива. Тому що мені сказала завідувача, вони дуже люблять морозиво. Я їм пообіцяв, що кожен мій візит у Томашпіль чи проїзд буде відбуватись тим, що я до них буду заїжджати. Це такий ознаменований морозивом, да? Так? Ні, ну, зараз, ну, так. Ми зараз присипали сиром, а далі нам потрібен... Давайте нам мускатний горіх. Оце нам теж потрібно горіхи? А це вже до салату. Це до салату. Горіх. Ми зараз трошечки його... А сіль, перець тут додається? Ні, не потрібно. Не потрібно. Ага, яка така французька пікантна страва. Мускатний горіх. Зрозуміло. Все. І все? Ну і ми можемо ставити тепер для запікання на хвилин 20-25. 20-25. Ну що ж, будемо засікати? А то нам часу буде, щоб наговоритися. Так, да, ми наговоримося і будемо готувати тим часом салат. Все. Ну класно. Ну зараз подивимося, що в нас вийде. Отож, приїхали ви туди і що? Для чого варто там побувати? Я вважаю, кожній людині потрібно побувати у будинку престарілих, чи то у будинку дітей-сиріт. Тому що ніхто не знає, кого яке чекає старість. Оця бабуля, яка мені розказувала свою історію про те, що вона була соціальним працівником свій час, працювала поштальйоном, була в неї велика сім'я, але так сталося, що у 80 років їй прийшлося, значить, проживати у такому будинку соціального типу. Ось. Вона через це дуже бідкалась, але, я не знаю, у нас є фотографії спільні, я туди приїжджав, ви знаєте, серце розривалось, тому що дійсно ніхто не знає, що нас чекає. От. Дай Бог, щоб ми... Звичайно, ніхто з нас не проводить в таких будинках, але тим людям потрібно допомагати. Там знаходяться люди, які взагалі є бездомні. Тобто там постійна допомога. Я завозив туди багатофункціональні ліжка для того, щоб люди, які вже лежачі, не можуть вставати, щоб вони могли піднімати їх там. Ось взуття завозив у вигляді допомоги. Тобто, ну, все, що мене просили, в міру своїх можливостей, я надавав туди. Тобто це постійна така робота і в соціальних закладах, це робота і в будиночках, і інтернат. Ось є такі, до речі, достатньо гарні дитячі заклади, де дітки потребують тільки батьківської уваги і любові. Тобто вони забезпечені всім матеріальним. От, звичайно, є будинки, де гірша матеріально-технічна база. Ми також туди намагаємося приїхати, почути, допомогти. Ось це постійна робота, яка здійснюється. Це буду я депутатом, чи поїздки. Я не буду депутатом в майбутньому. Це не буде стосуватися цього напрямку моєї роботи. Вадиме, це важкі поїздки. Коли ці дітки до вас біжать, і ви бачите десь, знаєте, от у вас же теж своя донька, і воно тут так тьохкає, болить. Звичайно, ходиш потім під такими емоціями, ось розумієш, наскільки. Ми щасливі були свій час, що мали і маємо батьків, адже ми вважаємо, поки в нас є батьки, ми
рахуємося дітьми, і це дуже приємно. Ось от такі маленькі дітки, які біжать, всі обступають тебе і просяться на ручки. Ти береш одну дитинку, іншу. Дві дівчинки були на ручках. Я просто, у мене вже руки позатерпали, але вони не злазили просто з мене. Ну це треба просто. Я вважаю, що людям треба більше робити таких гарних справ. Тоді наш всесвіт стане краще. Кожна така добра справа. Пам'ятаєте ту емоцію, коли вам вашу доньку дали на руки? Так, мені її положили на груди. Правда? Да. Ви брали участь в цьому процесі? Ну, скажімо так. Ну, його завершені, скажімо так, вже ну, коли... Я знаходився у кабінеті поруч. Але це так по-чоловічому, не кожен це зможе. Це дуже такий геройський вчинок. Я тепер розумію, що донька називає вас мій герой. Так, можливо і тому. Це геройський вчинок. І оте відчуття ні з чим не порівнювано. Ну, правда? Так, це, знаєте, це вже таке, що залишилося. Оте перший дотик донечки. Дійсно. Ну, я пишаюся, що в мене донечка. Я її дуже сильно люблю, ще раз говорю. Вас оточують винятково принцеси. Дружина, донька, ну, мама. Знаєте, кожний батько, звісно ж, якось бачить своє майбутнє своєї дитини і хоче запрограмувати його таким або іншим чином. Ви в вихованні робите аспект на що? Ви нав'язуєте свою думку чи даєте можливість спробувати її? Вона ще маленька, але разом з тим. Знаєте, лучше нав'язую, але це треба з цим боротись. Я розумію, що вона повинна обрати свій напрям, але вона ще зовсім маленька. Звичайно, сьогодні я приділяю активну участь у її вихованні. То, можливо, десь я трошечки вимогливий. Хоча я розумію, що це зовсім мало, 3 роки. Але, мабуть, що такі вимоги ставлю до неї, щоб вона, можливо, досягнула ще більшого, чим я, чим батько. Mm-hmm. Але це, знову ж таки, з батьківською любов'ю. В неї вже і характер. Ну так. Да? Так. Вона вміє і має свою точку зору відстоювати. Так, відстоює. Але, знову ж таки, я чую. Так, ну, дійсно, треба відстоювати, але коли є батько чи мама, ну, вони mm-hmm. це святе. Це так. Святе. На кухні з політичним перцем наш гість сьогодні Вадим Соляник, депутат Вінницької обласної ради. Отож, Вадиме, якщо зберемось за салат, що для цього нам потрібно? Давайте для початку так. Я вас прошу, мені допомогли, включили угу. плиту. Ми зараз трошечки підсмажимо горіх, гаразд. А далі займемося нарізкою овочів. Так, вибираємо найбільшу температуру. Ну, достатньо. Так, гаразд. Це звичайний грецький горіх, ну, я так, так розумію, так? Так, грецький. Потрібно може бути будь-який угу. горіх, але, думаю, грецький буде. Грецький гарно смакувати. Так. Нам потрібна дощечка, а є у нас. В нас є дощечка так. І в нас давайте є ніж. Давайте ми розпочнемо зараз огірочки. Для салату нам потрібно огірок, помідора, зелень, листя. Так. Також додаю редиску. Я просто її не знайшов. Угу. Ну, якщо ну, вона навіть є, то сезонно, вона... Да, я тому вирішив, вона така пуста, знаєте, зараз я. Ми ж за натуральні продукти. Звичайно. Ви от озвучили на початку програми, що займаєтесь закупівлею продуктів ви. Так. Ви це робите в супермаркетах чи на ринку? На ринку. На ринку. Вас там знають? 100%. Пізнають? Пізнають. Бо Шаргород, він не такий великий, але ви всім допомагаєте. От, знаєте, хочу, аби ви розказали про той період, коли вам прийшло на думку з братом створити футбольну команду. Ой. Це така ціла історія. Класно так. Та взагалі, бачите, спорт. Ми опікуємося не лише футболом у шахті. Взагалі, брат в мене дуже такий активний чолов'яга, я би назвав. Чому так? Тому що він в мене, от він є ініціатором, старший. Ініціатором багатьох речей, які я роблю в тому числі. Угу. Це була його ідея створити футбольну команду. Самопоміч ми її назвали, тому що футболісти у нас, наші хлопці, які грають у нашій команді, роблять це на громадських засадах. Так. Але не дивлячись на це, чемпіонат району ми виграємо вже 3-й рік поспіль, і суперкубок, і кубок. Більше цим займається організацією брат. Я, звичайно, відвідую всі матчі, тому що це надзвичайно цікаво. Ось. Але у Шаргороді ми також популяризуємо розвиток боксу. Його ніколи в житті не було. Уже 6 років ми, значить, знову ж таки, це заслуга всіх людей, які долучилися, бізнесу, тренерів, які сьогодні тренують у залі. Ми сьогодні відкрили секцію боксу. Угу. У нас вже є вихованець Ігор Ковтун-Шарода, який став чемпіоном України. Ось. І я вважаю, що зал оснащений всім належним інвентарем. Також ми підтримуємо тайландський бокс. У нас є село Рахне-Лісові, де сільський голова, молодий хлопець Володимир Мудрик, тренує діток. Ми також активно, у нас є чемпіони України, призери чемпіонатів України. Це крім того, що ще є федерація самбо у мене, якою, власне, президентом якої я являюсь. Це близько 700 спортсменів на Вінниччині. Та ви що? Так, тобто, якщо взяти загалом, то у нас велика армія спортсменів. Але я хотів би відмітити, що ми виховуємо наших діток. Тобто, знаєте, в здоровому тілі здоровий дух. Це безумовно правда.
Ви багатьом діткам їх мрію втілили в реальність. Коли сьогодні деякі спортивні секції, там от для того, щоб вони функціонували, потрібні зали, потрібно обладнання, потрібна форма, то ви цим всім займаєтесь? Ви це взяли під своє крило все? Ну, хто ж, це знаєте, громадська робота, яка дуже непроста в сьогоднішній час. Угу. Тому що підтримка з боку держави, вона така, знаєте, дуже невідчутна, я би сказав. Тому приходиться брати на себе таку відповідальність. Але основне завдання, моє завдання, це виховати гарну молодь, гідне покоління українців, тому що я можу це стверджувати, що спорт він закаляє, він формує особистість. Якщо ти більше є гарний тренер і гарні наставники, коли ти розумієш, що це можна використовувати ці свої навики лише на рингу чи на татамі, або коли тобі треба захистити маму чи дружину чи дівчину виключно. Тобто тоді це, звичайно, стає гарним прикладом для діток. Ви в школі взагалі були таким хлопцем спокійним чи задиркуватим? Були періоди, коли доводилось комусь, ну так от, трохи по носі десь там з'їздити, ні? Не було таких періодів у вашому житті? Чесно вам сказати. Чесно? Будь що було. Було? Да, але ж вас, певне, боялися. Ви ж вже тоді, 15 років, займалися спортом. Слухайте, вже 15 років був достатньо сформованим чоловіком, призером чемпіонату України, тому... То з вами битись було небезпечно? Мабуть, що так. Є якісь такі прийомчики, які ви розуміли, що не можна з хлопцями, які до спорту не причетні, застосовувати? Ну, звичайно. Але, знаєте, намагались вирішувати все, знову ж таки, нормальним шляхом. Звичайно, що ми ж всі хлопці, ми всі через це пройшли, всі виросли. Ось, тому це нормально. От з братом створили футбольну команду. Це тепер ваша гордість, так? Так. Напевне, що. Ну, вас знають. Ви такі, коли приїздите на змагання і бачите своїх вихованців, і бачите, як вони ростуть, як тренери тішаться з того, що є в них така підтримка в вашій особі. Напевне, що розумієте, що в Україні рухається щось, та й правильно. 100%. Да? Я думаю, що відбуваються процеси. Звичайно, є процеси, якими я можу сьогодні дати, це моя суб'єктивна думка, таку позитивну оцінку. Багато речей, звичайно, які я не розумію, десь і працював над тим, щоб довести там іншу позицію, в тому числі там є рішення в обласній раді, які приймалися, знову ж таки, автором проєкту, рішення яких є я. А оці рішення, які приймалися, і вам доводилося десь тиснути, напевне, на ті точки дотику, які раніше не функціонували, ви горді за себе? Вдалося? Ну, до прикладу, якщо трошки вдатися зараз в політику, я думаю, що буде достатньо. Достатньо, да, правда? Я думаю, що буде достатньо. Я вас попрошу, мені допомогли зараз нарізати листя салату, а мені подали олій і винний оцет. Я так, буду готувати. Це буде якийсь такий соус, так? Так, це буде соус. Специфічний у нас. От, до прикладу, знаєте, в своїй депутатській діяльності в мене є громадська приймальня, яка відкрита щоденно. Там, якщо навіть не немає на місці, є працівники. Ось. І на початку літа, коли з'явилася інформація про те, що там ціни на тарифи на газ будуть підніматися в Україні, відверто вам скажу, люди приходили і казали, ну так чому сидіти, давайте збирати підписи, давайте щось робити. Більше того, я в своїй діяльності відвідую всі громади. Тобто я намагаюся приїхати у кожну громаду, чи то маленьку, чи то велику, тому що, ще раз говорю, село, я там відпочиваю. От я навіть просто приїжджаю на зустріч до людей, які вони, такі вони добрі, можливо, десь наївні якісь мірі. Ось. Але вони вірять, як би їм не було важко, вони вірять те, що в країні щось буде краще. Щас, просто це те, що я бачу і відчуваю. Тому що вони дивляться, що люди вашої генерації, люди, які не виїздять з цієї країни, попри те, що, можливо, вам були такі пропозиції, надходили? Так, надходили. Але, знаєте, я ці пропозиції відкинув, тому що живу за принципом, де народився, там згодився. У мене батьки проживають у Шарді, вся моя родина. Мені не хочеться виїжджати з України, і я би дуже не хотів, щоб така політика сьогодні виїзду нашої молоді, людей, які можуть працювати і виїжджають, працюють, продовжувалася. Нам потрібно створити такі умови, щоб молодь ніяким чином не виїжджала. Буквально останнього разу 100 кращих спортсменів з Вінницької області поїхали у Польщу на навчання. Їм створюють всі умови, але забирають кращих, розумієте? Вам це болить? Це дуже були, звісно. А кого ж вони забирають краще, кого ж це готові спортсмени, в яких держава не лише спортсмени, це дітки, які гарно навчаються. Я хотів би відмітити, що спорт як самоосвіта також допомагає і у навчанні, тому що ти ставиш ціль, ти йдеш до неї.
Ось. І коли ми бачимо сьогодні, що масово наших діток забирають просто, звичайно, це дуже неприємно і болюче. Так, ми додали олії. Ну, дивіться, ви ж на це вплинути не можете, але чи є в фракції «Самопоміч» якісь певні такі стратегічні напрямки, які б могли дозволити розвинути ту чи іншу галузь в нашій державі? От якісь законопроекти, чи, можливо, це стратегія взагалі мислення іншого? Це взагалі питання політики в цілому, я би сказав, геополітики на рівні сьогодні уряду і Верховної Ради. Звичайно, я вважаю основою того, щоб люди не виїжджали з України, має бути добробут кожного українця. От як буде добробут в кожній сім'ї родині, буде добробут і взагалі країна тоді буде потужною, розвиваючою економічно. Це все взаємопов'язані речі. Тобто сьогодні потрібно створити підґрунтя і умови для того, щоб люди не хотіли виїжджати. От ми, якщо торкнемося тарифів, я чому хотів би цю тему зачепити, можливо, я зараз викину. В якійсь мірі, тому що я автором проєкту рішення, де мені вдалося зібрати інформацію з приводу того, яку кількість газу видобуває Україна, які залежні газу у нас знаходяться в наших надрах. З приводу того, яку кількість газу ми використовували до того, як в нас були окуповані деякі території, і вже зараз ми використовуємо зовсім меншу кількість газу. І за моїми підрахунками, вартість ціни сьогодні за газ мала би сягати 2,5-3 гривні. З розрахунку того, що держава при цьому заробляє 100% заробітку. Але чомусь, на превеликий жаль, я не знаю, чи це не диктовка Міжнародного валютного фонду. Тобто загнати сьогодні людям дуже важко. І сплачувати таку велику ціну за газ сьогодні є нереально. Тому я був автором проєкту рішення. Дякую своїм колегам в обласній раді, які підтримали даний проєкт рішення. Ми його направили відповідно адресатам. Але, звичайно, мені кажуть, ну і що, так все одно вас ніхто не почув. Але якщо ми не будемо навіть про це говорити, ми сьогодні 84 депутати в обласній раді, які фактично делеговані більше як мільйоном виборців Вінниччини, Вінницької області. І ми повинні говорити про те, що болить людей в селі. Я просто стикаюся з цим щоденно. Я також користуюсь газом, як і всі інші люди. Я розумію, що сьогодні це надзвичайно важко. І от такі речі, звичайно, десь влада повинна десь... Я розумію, що є багато на те об'єктивних і суб'єктивних причин, чому таке рішення було прийнято. Ось. Але я не буду зараз здаватися у такі, знаєте, політичні там, геополітику. Ну, вас підтримали? Вас почули на цьому рівні? Так, почули. До речі, всі колеги в обласній раді підтримали. Так, ми зараз додаємо винний оцет, третю частину. А як з приводу нашого пирога? Ох, яка ж тут краса! Слухайте, ми забулися. Бачите, як ми з вами заговорилися? Та? Ми заговорилися. Та я вибачаюся. Бачите, я як мені захожу в азарт. Так, клас. Ми дуже вчасно, я вам скажу, Вадиме. Дивіться, воно навіть дуже виглядає. Ой. Шикарно. Кладіть. Ой, гаряче. Важке. Важке? Ну так. Так, ну я думаю, що у нас пиріг вдався. Я, по крайній мірі, буду на тому місці. Давайте ми зараз його сюди. Так, давайте, щоб бачили. Поставимо. Давайте. Так, обережно. Краса! Ну, дуже гарний! Клас! Виглядає дуже апетитно. Так, ви зробили заправочку. Що ми з цією заправкою робимо? Так, давайте ми зараз горіх просипемо зверху. Ой, давайте. Ну, у нас вже так. Ми трошечки. Так, горіх зверху. Угу. Ой, це ще, знаєте, здорова їжа із категорії нічого абсолютно тут такого немає. Так, я вас попрошу перець. Чорний. Ми трошечки додамо зараз перцю. Так, розколотимо нашу заправочку. Так. Донька пробувала оцю страву, таткову? Так, звичайно. Сподобалось? Каже, смачно, тато. Ну, папа, безумовно. Смачно. Що так, дати ще? Ложечку дайте, будь ласка, ложечку. Розмішаю. Так, ложечку, прошу. Угу. Так. Тобто ми заливаємо оливкову олію і третю частину вино оцту. Це може бути яблучний, але натуральний. Зрозуміло. Ну, це страва походження є Франції, я не сумніваюся. Ви подорожуєте часто? Більшість по Україні. По Україні? Так. Ну, тобто ви віддаєте перевагу нашим географічним широтам. У нас є гарні місцини, це безумовно. 100%. У нас є де подорожувати. Знаєте, якщо вам говорити чесно, я мало відпочиваю. Тобто, якщо подорожую, то це більше по роботі. Тобто, вважаю, що поки що треба працювати, а... Дивіться, ну а при цьому ж може бути і самовигорання таке величезне. Відчуваєте? От напруга. Ну, в спорті її зняти легко, зрозуміло, да. Там ви позаймалися, якась частина м'язових зажимів
вона зникла. Але ж відчуття, ні, емоції. Ну, це, як правило, море, але це десь у нас, в Україні, це Одеса. Ми шукаємо там гарні місцини, щоб була вода чиста. Ну, взимку це також більшість, це Карпати. Карпати. От, тому. Зрозуміло. Так. Що? Давайте ми будемо, да, зараз залиємо наш соус. Дуже гарний аромат. Угу. Гарно пахне. Так. Коли батьки свого часу були на роботі, вам доводилось з братами готувати самим, самотужки їжу готувати? Знаєте, як правило, у нас ніколи не було в холодильні капусту. Мама наготавлювала все, у нас було все. Тобто нам тільки потрібно було прийти і підігріти. Так. Угу. Ось, звичайно, там, ну, що хлопці полюбляли в школі? Там, картошку, яйце піджарити, такі речі. Тобто, що швидко, так, на швидку руку. Ось. Тобто в нас, дякуючи Богу, дякуючи мамі, от, у нас все було. Я знаю, що у вас особливі стосунки з бабусею ще, так? Так, звичайно. Да? Бабуся у мене. Вона тішиться мене вашими досягненнями? Звичайно, тішиться. Я до неї приїжджу, от буквально 2 дні назад у неї був. Вона проживає зовсім близько, доця ходить в садочок, а вона живе поряд зовсім, через дорогу. Тобто ми часто бачимося з бабусею, зізванюємося. От. Ну, знаєте, є що згадати, тому що свій час, я ж кажу, виріс біля неї, в тому числі, допомагаючи їй. Тому це рідня, це саме ближче, що є. Вона знає, чим ви займаєтесь, вона знає, що ви допомагаєте людям старшого віку. Це ж, звичайно, її тішить. От, які поради вона вам дає? Знаєте, я думаю, що тішить. Вона мені каже, що які поради вже тобі можу давати, ти вже доросла людина, самостійна. Але, звичайно, це поради людяності, в тому, що не потрібно зазнаватись. Навіщо в батько? Незалежно від того, ким ти будеш в житті, в матеріальному плані, в статусному плані, завжди залишайся людиною. Я цих слів батька і бабусі завжди прислуховуюся, завжди їх пам'ятаю. Це, знаєте, у мене завчено вже так, відкладено у голові. Тобто цього принципу потрібно дотримуватися. Ну от, Шаргород, він не такий, ви кажете, великий. Вас знають там абсолютно всі. Ну, я думаю, знають, чим ви займаєтесь, знають, як багато ви віддаєте на благодійні справи, як багато ви вкладаєте в розвиток дітей з тієї місцевості. От, ну, яке відчуття переповнює вас, коли ви виходите виступати до людей? Ви ж часто це робите зазвичай? Так, в мене часто відбуваються виступи. Ну, ви знаєте, завжди відчувається хвилювання. От я сьогодні до вас прийшов на ефір, в тому числі, тому що це є норма, коли людина переживає. Тобто це певний адреналін, який відчувається, але я спокійно виходжу до людей, тому що мені є їм що сказати. Я готовий чути, слухати критику у свою сторону, це є теж нормально. Ось тому, хоча, звичайно, також багато чую слів подяки, тому що деяка робота проводиться. Я не буду зараз там багато розказувати про себе, який я молодець, да? Але я думаю, що люди це відчувають і вони бачать мою підтримку і роботу. А ви дуже ретельно слідкуєте за тим, аби діти в сільських місцевостях мали можливість навчатись. Для вас школа сільська, вона теж якась така особлива, так? Для мене дітки, які проживають у селі, вони дуже цікаві, вони дуже талановиті. Дуже багато вихідців от саме з села, з маленьких провінційних містечок, ми сьогодні бачимо, це дуже серйозні люди, які себе реалізували в житті. Так. В селі таким діткам допомога безумовно потрібна. Тобто, якщо там ми сьогодні говоримо про те, що село в якійсь мірі занедбане, і сьогодні важко повернути туди інвестиції для того, щоб там можна було працевлаштуватися. Але дітки, звичайно, навчання має бути якісним. Ми працюємо над тим, щоб сьогодні була не школа зроблена для села, а село, в якому буде якісна освіта, в якому буде гарна школа. Тому, звичайно, я також приймав участь в тому, щоб забезпечити, там, здається, біля 70 перших класів забезпечив пазлами теплою підлогою в рамках проєкту «Нова українська школа», тому що держава не змогла виконати всі взяті на себе зобов'язання в напрямку, у цьому напрямку. Тому такі також допомогу я надав, щоб наші дітки, першачки, могли, скажімо, проводити час урочний свій в гарних умовах. Ви свою першу вчительку пам'ятаєте? О, звичайно. Да? Вона з Шаргорода. Анна Анатоліївна, я ось на День вчителя до неї завітав. Я їхав по районах вітати вчителів, заїхав в свою рідну школу, привітав її. Вона вчила мене, старшого брата, мене навчала, меншого брата навчив. Всі ми троє пройшли через Анну Анатоліївну, тут першу вчительку, і зараз мій племінник теж навчається у неї. Тому так, дінастія. То оті перші якісь такі її вчительські настанови пам'ятаєте? Взагалі, яким ви були учнем? Диктант. Вона вам розказує? Ні, ну я пам'ятаю, що гарно вчився, але в мене є дипломи чи табеля. Табеля, де відмінні оцінки. До 5-го класу був відмінником.
Тобто, поки Анатолійовна мене не передала у старший клас. Ну, хороше з тобою, гарно вчився просто. Ви знаєте, 9, 10, 11 так. клас вже. Хлопці стають старшими, не хочуть, можливо, так вчитися, але розуміє, що це потрібно. Це потрібно. На вибір вашої майбутньої професії хто більше впливав? Ви самі обрали її? Так, ви знаєте, я впливав на вибір професії. Я хотів бути юристом, я це розумів ще, будучи в 11 класі. Угу. Ось, тобто, яку освіту здобувати. І, в принципі, звичайно, я раджусь, але всі знають, що за мною остаточне рішення. От остаточне рішення за вами. Знаєте, сьогодні в політику все більше приходить людей, які вони інші, вони іншого виховання, іншої генерації. І є в політиці жінки. Як сприймаєте жінок в політиці? Це для вас, скажімо так, партнери, це на рівні з вами, чи все-таки ви в першу чергу бачите жінку? Ну, знову ж таки, це і жінки, це як жінка. Але коли це знаходиться жінка в обласній раді, вона точно така сама колега, вона така сама делегована представниця своєї громади. Просто я, наскільки розумію, ну, жінкам, мені здається, ще важче займатися якоюсь мірою політиці, тому що в них є материнський інстинкт, в них є сім'я, дитина, це взагалі те, що є на першому місці. Знаючи, скільки політика забирає часу у мене, знаючи, що я взагалі працюю без вихідних фактично, тому що кожен день, кожна година розписана, я не уявляю, як працювати жінка в політиці. Тому, ну, відверто кажучи, тут відчувається повага така величезна, так? Однозначно. Бо треба встигати абсолютно все. Все так. 24 години на добу жінка не вимикається. Вона має встигнути і на телефоні проконтролювати. От у нас була Лариса Білозір. Так вона, я не знаю, мені здається, що в неї такий, знаєте, моторчик десь влаштований. У жінок у нас особливе це. Аби встигнути все. Бо тут ще треба кухнею займатися. Так, і кухня, і сім'я. Так. Ну, бачу, що готувати ви вмієте, будемо пробувати, пане давайте, Вадим. Давайте, так? Давайте будемо пробувати. Так, ну що, пробуємо? Давайте, як кажуть, з Богом, так. Але, знаєте, після того, коли вже це пробували ваші найближчі, найкоханіші жінки, то вже можна сказати, що екзамен це пройшло. Так. Ну, я вам хочу сказати, що дивлячись на цю апетитну страву, тут навіть забуваєш там про калорійність і тому подібне. Зранку можна, ви знаєте. Зранку можна, так. Зранку можна. Це ж треба ще ж гарно зробити, правильно? Є. Так. Хвилюєтесь? Та ні. Я думаю, що не можна. Там все добре. Там такі інгредієнти. Так. Це ж Франція на нашому українському столі, я вам скажу. Гарно. Гарно. Так, відкладаємо. Ну що? Зріжемо. Ну, я знаю, що ви крутий в політиці. Зараз ми щось побачимо, який ви крутий. На кухні? Дуже гарно це все було. Трошки зараз. Дуже гарно пахне. Смачно. Дуже мені смачно, Вадим. Я вам скажу, мені теж, чесно. Тут поєднання гарних інгредієнтів, оцей плавлений сир. Так, він яєчком додає смаку пікантного. Ми продовжимо, але перед цим скажемо до побачення нашим глядачам. У нас сьогодні в гостях був Вадим Соляник, депутат Вінницької обласної ради, голова фракції «Самопоміч». Ваші побажання всім тим, хто вас знає як депутата, як людину, яка підтримує в певних проєктах, як, скажімо так, свого колегу і однопартійця. Ну, по-перше, хочу побажати всім гарного настрою. Хочеться побажати нашій країні гарного розвитку. Хочу побажати кожній сім'ї, родині. Кожній людині, яка мене знає і сьогодні не знає, але не дивиться, знаєте, міцного здоров'я, тому що це запорука успіху. Хочеться побажати нашим сім'ям добробуту, побажати нашій ненці Україні миру і нехай Господь Бог оберігає кожного. Всім дякую. Я вам дуже щиро вдячна, і пане Вадиме, що ви знайшли те, що час. А ви за те, що запросили? Ну, я думаю, це не останнє. Готуйте ще там рецепти, ми тут апробуємо. Це був телепроект «На кухні з політичним перцем». Нехай щастить і залишайтесь на цьому ж каналі.